Доброго вечора, мої любі вінничани. На годиннику 17:15 і за календарем середа. Тому, як завжди, вас вітає ток-шоу «Ліцеїст» і я його ведуча Бровченко Ангеліна. Надзвичайно рада бути знову у студії після довгих зимових канікул. Сподіваюся, що 2017 рік вже порадував вас новими починаннями та надихнув на нові події. Адже нас, так, ми як прогресивна молодь, завжди йдемо вперед для розбудови нашої держави. І саме для цього сьогодні ми зібралися у студії з найактивнішими лідерами міста, щоб обговорити, як ми можемо вплинути на розвиток нашої України або для початку нашого рідного міста Вінниці. Отож, зараз поряд зі мною Данильченко Софія, лідер 7-ї школи, Передарій Марія, 23-я школа, Кислейко Коля, 1-ша, та Філанчук Олександр, 16-та школа. В студії ми почуємо думку і більш досвідчених вінничан у громадських питаннях. У ролі експертів сьогодні з нами Яценко Оксана Васильівна, кандидат історичних наук, директор департаменту освіти Вінницької міської ради. А також Дяченко Аліна, директор Інституту розвитку міста. Сьогодні наші молодші ліцеїсти підтримують нашу основну тему ефіру, що ви матимете побачити змогу наприкінці ефіру. Отож, якщо у вас виникнуть питання чи коментарі під час ефіру, телефонуйте нам за номером 45-04, а також долучайтеся до нас на офіційних сторінках соціальних мереж ВКонтакті та Фейсбук за електронною адресою, що ви бачите на своєму екрані. Отож, залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Кажуть, лідер ідеальний, коли люди практично не підозрюють про його існування. Лідер не дуже хороший, коли люди звеличують та підкоряються йому. І він зовсім поганий, коли люди нехтують ним. На мою думку, якщо ви не поважаєте людей, то й вони не будуть поважати вас. Я вважаю, що справжній лідер той, хто мало говорить, проте робота його робиться і цілі досягаються. А люди його говорять, ми все зробили самі. Отож, лідери, а що, на вашу думку, головне у лідерстві? Соня? Ну, на мою думку, головне, як я вже, можливо, побачила в своєму досвіду, головна впливовість, тобто більш не так впливовість, як авторитет серед інших, і цілеспрямованість, ну і вміння надихати інших. Це, напевно, найголовніше. Але авторитет потрібно заробити? Звичайно, авторитет потрібно заробити, і цей шлях важкий, можна так сказати. Десь трошки провалилось, десь трошки вийшло, і саме під час здобуття цього авторитету ти стаєш близьким з тими людьми, ти якби не тільки авторитет досягаєш, а їхньої любові, так можна сказати. А з чого ж почати? З чого почати? Напевно, з себе потрібно почати. Якщо, як ти говорила, ну, на початку ефіру, щоб поважали тебе, потрібно поважати іншого, потрібно показати людям, що ти добре до них відносишся, до них добре ставишся, що те, що ти зробиш, принесе їм добробут, принесе їм радість. Це потрібно показувати з самого початку, маленькими, може, справами. Ти можеш обіцяти дуже багато, там от те зміниться, і почни з маленького, зроби добро людям, зроби щось приємне. Це вже такі початки, я думаю, що це є основою майбутнього авторитету, майбутньої впливовості. Маша, як ти вважаєш, якими якостями повинен наділений бути лідер? Ну, на мою думку, лідер має бути людяним, тому що якщо ти будеш відвертатися від людей і не дослухатися до їхньої думки, до їхніх порад, то взагалі в тебе може взагалі нічого не вийти. Тому потрібно завжди прислухатися до когось, не бути настільки самовпевненим в собі, що тільки я можу, тільки я сам, я все, а просто мати і свою думку, це однозначно, але не забувати про людей, які тебе оточують. Але з іншого боку, лідер повинен бути таким, вимагати від інших чогось, чого вимагає від себе, тобто таким серйозним і рішучим. Ну, звичайно, якщо в тебе є своя команда, то ти повинен не вимагати. Ти повинен співпрацювати разом з ними, показувати їм, розповідати, пояснювати. Але вимагати – це дуже голосно, так мовити. Але ж часто кажуть, що якщо людям багато чого дозволяєш, вони потім вилазять на шию і звішують ніжки. Як робити так, щоб так не відбулося, наприклад? Ну, якщо ти справжній лідер, то, да, бувають різні люди. Потрібно розуміти, де можна, а де не можна. Де можна –
пропустити людей, а де не можна. Тому справжній лідер добувається все з досвідом, і це роки праці, навчання, але все ж таки ти завжди маєш залишати ту справжню частинку себе у собі. Саш, наскільки я знаю, ти є лідер усіх лідерів Вінницької області. Розкажи, як ти такого досяг? І поділись з нами своїми якостями, можливо. Я вважаю, що саме головне в лідері має присутня бути цілеспрямованість. Якщо ти бачиш перед собою ціль, ти не бачиш ніяких преград. Тому саме це мені допомогло стати головою ради організації. І я бачив перед собою мету, і я спокійно до неї йшов. А скажи, яких якостей ти вимагаєш від людей, які в твоїй команді? В моїй команді я вимагаю саме головне – це зібраність. Якщо ти зібраний, то в тебе все вийде. Я зрозуміла. Коля, а як вважаєш ти? Я вважаю, що лідер все ж таки – це людина, яка не говорить про свої успіхи, не кричить, що вона має зробити, а показує, як вона це робить. Справжній лідер має організувати роботу так, щоб була взаємодопомога, щоб якщо випало якесь дзвіно, щоб кожен міг замістити його, і робота в цьому, це не заважало роботі. Тобто основне – це командна робота. Так, це командна робота, тому що, як ми всі знаємо, один в полі не воїн. Пані Оксано, мене дуже цікавить одне питання. Як ви вважаєте, лідерами стають чи все ж таки народжуються? Ви знаєте, мені легше відповісти, напевне, це питання, тому що я, як ви озвучили, кандидат історичних наук, у минулому викладач політології, тому я повністю підтримую думку наших класичних політологів, які ще до тих рис, які нам сказали наші лідери самоврядування шкільного, додають харизматичність, додають уміння брати відповідальність на себе, таку продукацію ідей, а також створення команди. То я думаю, що лідером, напевне, більше народжуються, але можна стати лідером, виховавши в собі потрібні якості. А як же виховати? А для того треба брати активну участь у житті нашого міста, нашої громади, в якій ти перебуваєш – учнівський, студентський, місцевий, територіальний. І тоді ти насправді станеш лідером. Історія знає багато прикладів тих людей, які при народженні не мали таких якостей, але вони собі себе виховали. Причому як негативних, так і позитивних. Але дуже хочеться, щоб лідери були саме позитивні. Пані Аліно, а як ви вважаєте, ось коли можна помітити ось ці лідерські здібності в дитини? Можливо, в молодшому віці, чи більш коли вона є підлітком, чи ще старше? Якщо б ви мене запитали таке саме питання, як пані Оксани, про те, чи лідерами народжуються, чи лідерами стають, то от я, наприклад, переконана, що лідерами стають. Для того, щоб дійсно вміти і мати всі ті навички, про які говорила наша молодь, потрібно пройти певний життєвий шлях. То мені здається, що це не питання лише вроджених. Тобто, звичайно, можуть бути якісь вроджені якості, які допомагають в подальшому стати лідером. Але якщо ти потрапляєш в такі ситуації, якщо тобі життя посилає багато випробувань, саме це тебе закаляє, саме так стають лідерами. Тобто, щоб стати лідером, потрібно опинитися в тій ситуації, де ти проявляєш якості і вже потім їх помічаєш. Чи це буде маленька дитина в садочку, чи це вже школяр, чи це старшокласник, студент чи доросла людина, звичайно, на будь-якому етапі можна помічати ці якості. А як вважаєте, це більше залежить від батьків, чи від школи, чи від, наприклад, від друзів? Як на мене, це залежить в першу чергу від самої людини, від тих обставин, в яких ти опиняєшся. Але, звичайно, якщо батьки тебе в дитинстві підтримують, якщо ти опиняєшся в непростій ситуації, посварився з якимось однокласником, другом, і якщо батьки тебе підтримують, дають тобі, не вирішують за тебе всі проблеми, але даю тобі можливість, підказку, пораду, я підтримку. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. У мене питання до лідерів. Ви, чи вам знадобилися лідерам, як лідерам якості лідера, і як ви їх використовуєте в повсякденному житті, ці якості? І якщо так, то які саме вам знадобилися? Дякую. Дякую вам за запитання. Софія. Що ж, напевно, що перше прийшло мені в голову, це моя сім'я, я найстарша, і тут якості лідера просто необхідні, і, напевно, саме моя сім'я виховала мені ці якості, тому що, як ви казали, харизматизм потрібен, харизма тут дуже потрібна, щоб зацікавити, вміти, десь інколи потрібно бути і строгим, це дуже важливо, а також часто, виступаючи з тим організатором різних
заходів серед своїх друзів, серед благодійних різних акцій, тому що часто від церкви ми організовуємо різні табори для дітей, і це також потрібно. Там мені також якості дуже допомагали. І, напевно, це найбільше в роботі з дітьми, тому що, коли ти працюєш з дитиною, ти, перш за все, для неї лідер. Якщо ти хочеш їй сподобатись, вона потім тебе наслідує, ти стаєш для неї вау, яким лідером. Тому якості ось тут ці найбільше застосовуються. Коля, де ти застосовуєш свої лідерські здібності? Я згоден з Софією, що якщо ти старший в сім'ї, то лідерські якості тобі просто необхідні. Ще я застосовую з друзями, в повсякденному житті, якщо щось потрібно організувати чи ще щось, друзі одразу дзвонять мені і кажуть, ми хочемо туди-то, ти з нами? Да, то, будь ласка, позвони, зроби, і тоді підеш з нами. Це. Виходячи з відповіді Колі, мене цікавить одне питання. Чи можна бути лідером в школі, наприклад, але не бути лідером серед друзів чи, наприклад, в сім'ї? Чи якщо ти лідер, то ти лідер усюди? Пані Оксана, як вважаєте? Я вважаю, що лідер є лідер усюди. Ви знаєте, якщо дитина талановита і людина талановита, вона талановита майже у всьому. Я, до речі, хочу сказати, що доповнити пані Аліну її відповідь на те питання, яке ви поставили, що все-таки є дуже багато прикладів, коли людина ламається під таким підтягутою життєвих обставин і не те, що стає лідером, а взагалі втрачає певні якості. Тому я думаю, що якщо людина лідер, ти лідер в сім'ї, ти лідер в колективі, ти лідер усюди. До тебе прислухаються люди і цінують твою думку. До речі, готуючись до передачі, ми провели опитування серед старшокласників стосовно лідерства і яким воно повинно бути. Тож давайте подивимось. Я вважаю, що лідер – це та людина, яка організована, та, у якої є мета, ціль, до якої вона йде, у якої придумані всі її моменти і аспекти. Людина, яка вміє організувати інших людей і яка не боїться брати на себе відповідальність. Насправді, лідера досить легко побачити в соціумі, оскільки він відрізняється активністю, він завжди береться за різні види роботи. Як це не було банально, для мене лідери – це мої батьки, тому що вони досягли багато чого. У них була ціль, мета головна їх життя, і вони плідно працювали, щоб її досягти. Я не можу так відповісти, тому що, наприклад, вдома лідер – це мої батьки, в школі лідер – це мій класний керівник, там десь на якійсь секції лідер для мене – це мій тренер. Для мене лідер – це моя старша сестра, оскільки в нас не дуже велика різниця у віці, але вона завжди була для мене прикладом, як потрібно себе поводити з іншими людьми, чого потрібно досягати, яким шляхом потрібно досягати своїх цілей. І мені здається, що якщо я буду повністю слідувати її настановам, то, можливо, я зможу досягнути того, що досягнула вона. Лично в моей жизни есть человек по имени Динамик, который нас постоянно тренирует, который показывает нам, как правильно стать на истинный путь, который не только нас тренирует как вот бойцов или в своїх лічних целях, а воспитує у нас дух. Я б нічого би не змінив в цій школі, адже вона і так прекрасна, і я дуже її люблю. Лідер один, але у нього завжди є команда, без якої він не може працювати, без якої він не може перемогти. Вміти організувати роботу, далі він має бути відповідальним, оскільки лідер, він як головний, наприклад, в якійсь групі, організації, і він повинен брати всю відповідальність на себе, і мені здається, що це невід'ємні якості лідера. Я все ж таки, напевно, заохочувала маленьких дітей до більш якоїсь креативної роботи, щоб вони розвивали свої навички якісь креативні і розумові, щоб в них був час краще погратися в щось, намалювати щось, поклеїти, щоб в них був на це все такий час.
Переглянувши сюжет, я помітила таку річ, що більшість ліцеїстів вважають лідерами своїх батьків чи класних керівників. Шановні експерти, а може вони просто плутають поняття кумира і лідера? Як ви вважаєте, пані Аліно? Ну, дійсно, мені здається, що дуже часто в нашому суспільстві лідерами називають тих, хто керує, хто має якісь повноваження вказувати і вирішувати. Але сучасний світ, він настільки видозмінює сприйняття лідерства. Лідерство – це не лише той, хто знає, як треба робити, а той, хто вміє разом з іншими людьми спільно взаємодії виробити і знайти правильне рішення. І це не завжди батьки, які кажуть, от так треба робити або так. Якщо батьки з тобою радяться і разом з тобою виробляють якісь рішення стосовно там твого життя або, наприклад, вступу в вуз, то, в моєму розумі, це більш сучасне лідерство. Пані Оксано, дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Я вважаю, що взагалі такі поняття, як кумир і лідер, вони абсолютно різні за змістом. Кумир – це та людина, яка не обов'язково знаходиться поруч з тобою. Вона може бути, ми знаємо, що кумирами, особливо раніше, у 80-ті, 90-ті роки, це були артисти, кіно, рок-зірки, зірки шоу-бізнеса. Для них це такі, їх оточує якийсь такий уявний ореол. А лідер – це та людина, яка знаходиться поруч з тобою. Ти можеш оцінити об'єктивно її характер, складові її характеру, її риси. І я думаю, що це об'єктивна оцінка, тому що це дуже добре і дуже схвально, коли батьки є лідерами або вчителі, у яких ти навчаєшся. Значить, цих людей ти поважаєш, ти розділяєш їх думку і готовий йти за ними. Тобто це є нормальним, так? Абсолютно. Софія? Я хотіла прокоментувати те, що от батьки є лідерами для дітей. Дійсно, до 12 років це безсуперечний лідер. І дійсно, до 12 років саме формується дитячий такий, якби, характер формується, можна так сказати. Я би хотіла звернутися зараз до батьків, щоб вони усвідомили, що дійсно вони до 12 років є лідерами. І вони виховують це все. Я хочу, щоб просто кожна мама, кожен батько, дійсно, я розумію, що дійсно, здається, що нібито всі, да, ми приклад для своїх дітей, але щоб вони глибше це розуміли, що якщо вони себе так поводять вдома, то їхня дитина також буде себе так потім за межами будинку поводити. Вони є лідерами. І вони не тільки те, що вони говорять дітям, діти сприймають і приміряють на себе, а те, що вони бачать. Діти дійсно їх наслідують, їх копіюють у всьому, вони є безсуперечними лідерами. І просто хочеться, щоб дійсно це всі усвідомлювали і розуміли. Я дуже дякую Софії за слушне таке звернення до батьків, тому що інколи батьки вважають, що можна справді розповісти, а зробити по-іншому. Діти оцінюють батьків досить справедливо, і дійсно вони є віддзеркаленням тих відносин, які є в сім'ї. Пані Оксано, в попередній відповіді ви почали розмову про 80-ті роки. Мене особисто цікавить дуже таке питання. Коли ви навчалися у школі, у вас були старости, чи, може, по-іншому вони навчалися, зараз же у нас лідери. Скажіть, будь ласка, змінилась лише назва, чи дійсно наші якісь обов'язки розширилися? Не могла змінитися тільки назва, тому що, не забувайте, в 80-х роках була Українська Радянська Соціалістична Республіка. Це була складова Великого Радянського Союзу. Зараз, 91-го року, Україна незалежна. А особливо останні події, Революція Гідності, абсолютно змінила свідомість і наших дітей, і наших дорослих. І якщо до цього часу ми навіть соромилися говорити, що ми українці, а для нас було якимось таким дуже гарним стимулом бути і виїхати за кордон, називати себе американцем, англійцем, французом, то ми зараз переосмислили, ми пишаємось тим, що ми українці, що ми, Україна, вистояли, і що все-таки ми переможемо обов'язково. І абсолютно по-іншому наші діти сьогодні дивляться на світ. І по-іншому приймають свої обов'язки навіть як лідера. Вони мають виховувати ті риси, дуже гарні риси майбутнього українського патріота, громадянина, дійсного члена нашої української громади і громадянської держави, які ми будуємо. Тому вони не можуть бути однакові, вони різні, тому що у них мета різна, життя різне і вплив абсолютно теж інший. Я хотів сказати, я дивлюсь по своїм батькам, по дідам, бабусі. Зараз дійсно багато чого змінилося. Змінилася політика, змінилося життя в Україні. Зараз молодь, вона
прагне взяти владу в свої руки і змінити цю країну на краще, щоб змінити її, по-перше, для себе і для своїх нащадків. І тому я вважаю, що я не жив в 80-х роках, не знаю, на жаль чи на радість, але я думаю, що зараз багато все-таки чого змінилося, і ми зараз маємо, я надіюсь, більше повноважень, щоб впливати на політику, на ситуацію в країні. Пані Аліно, ви як директор Інституту розвитку міста, скажіть, будь ласка, чи довіряє політика і взагалі громадяни Вінниці молоді? Як вважаєте? Ми такого дослідження не проводили, щоб це з'ясувати. Але я думаю, що якщо ми знову ж таки говоримо про лідерство, і там і Софія, і колеги також про це говорили, що це насправді йдеться про відповідальність. Тобто для того, щоб бути лідером для суспільства, молоді потрібно бути готовими брати відповідальність на себе. Та? Тобто якщо ми маємо відповідальність, це не просто я готовий. Та? Тобто це я відчуваю, що я готовий, бо в мене є компетенції, бо в мене якийсь є досвід, тобто в мене є знання або там стажування, яке ти закінчив. Тобто, якщо ми говоримо про те, чи може суспільство повністю довіряти молоді, то молодь має для себе відповісти на питання, чи готові ви брати цю відповідальність і чи готові ви мати стільки компетенцій, які потрібні для цієї відповідальності. Тож пропоную зараз перейти до другої частини нашого ефіру і поговорити більш детальніше про те, що ми можемо змінити та як вплинути на розвиток нашого міста. Шановні лідери, наскільки я знаю, коли ви йшли в лідери, ви пропонували якусь свою передвиборчу програму. Скажіть, будь ласка, що ви вже виконали з того, що ви запланували? Саш. З того, що я запланував в своїй програмі, перепрошую за запитання, де, в школі чи на місці? Я маю на увазі заходи, безпосередньо спрямовані на розвиток нашого міста, на розвиток нашої навчальної системи і так далі. На розвиток нашого міста я вибрав вже не такі вже аспекти. Я більше в школах, хотів би деякі школи змінити. На своїй школі я... Взагалі, саме перше, що я говорив, що лідер такий самий учень, як і всі. Він може виділятися тільки тим, що може організувати роботу і взяти свої руки якусь роботу. А місто ми змінюємо самі, незалежно від того, чи ти лідер, чи ти не лідер. Головне – змінювати. Маш? У моїй школі, наприклад, один із таких великих аспектів, великих проєктів – це День самоврядування. Тобто, як на мене, то це дуже важливо, тому що старша школа веде уроки у молодшій школі, а у нас це було в школі дозволено на великих розмірах. Тобто, ми вели з 1 по 5 клас і вели уроки були вчителями з 8 по 11 клас. На мою думку, це у дітях дуже виховує велику відповідальність. Це показує, яка насправді робота вчителя, наскільки вона важка, як вчителі вкладають душу, яку вони вкладають силу в те, щоб дати дітям таке цінне, саме цінне, що вони мають у них, це їхні знання. Тому якби у моїй школі це дуже сильно практикується, це виховує дітей і молодших, і старших, це їхня цілеспрямованість, їхня праця, їхнє розуміння взагалі головного такого механізму школи. Софію, я навчаюсь тобі в одній школі, я знаю, що ти є активним учасником різних заходів. Скажи, будь ласка, який запам'ятався найбільше, який був найкориснішим, на твою думку? Найкориснішим? Знаєте, що ти тільки запитала, я згадала міський конкурс «Лідер», це те, що так найбільше запам'ятовується. Найбільше запам'ятовується, напевно, поїздки в дитячі будинки також, я знаю, це серед нашої організації старшокласників «Лідер» проводиться. Також походи в міську раду, це дуже класні заходи для нас, які були. Це, напевно, найкорисніше, що було, тому що там більш показувалось нам, як на практиці, що робиться, тому що, чесно, є такі заходи для галочок, які просто провели, а навіщо там це було, там вийшли, покричали, там якусь кричалочку, яка, вибачте, зараз не актуальна і треба діяти зараз трошки по-другому. Те, що там, зараз багато мода пішла проводити там різні заходи для агітації здорового способу життя, але, чесно, вони якісь мають бути більш дієвими, я вважаю.
Тобто має бути зовсім інша їхня форма. І зараз постало багато актуальних питань, ну такі як патріотизм і так далі. І чесно, якось ну не все мені подобається. Хотілося б зараз трошки це змінити, але зараз у нас вже є якби виконуючий президент наш школи ліцей. Я думаю, що в її руках зараз також дуже багато відповідальності. Я сподіваюся, що саме вона зробить дуже багато зараз класних акцій в нашій школі. Вже подивиться на це все трошки з іншого погляду, більш, напевно, свіжим поглядом і зможе це провести ну, набагато краще, тому що були помилки попередні, ну, тобто в неї вже є на що подивитися, щоб змінити і зробити краще. Також хочу згадати, що ми з тобою кожного четверга плануємось у директора при усій адміністрації, що неймовірно виховує лідерські якості, відповідальність. До речі, це тільки в нашій школі є, але ну, я думаю, що це реально робить нашу школу дуже особливою. І потім, коли ти приходиш там на якийсь конкурс лідер, і коли там якась де, ну, чи співбесіда, чи щось, ну, типу цього, коли тобі потрібно спілкуватися з людиною, це дійсно настільки допомагає. Ти згадуєш, як ти звітуєш перед директором, і тоді ти звітуєш там, що ти там хочеш зробити і так далі. От воно настільки моделює потім твою поведінку, ну, це дуже класно. Пані Оксано, стосовно різних заходів та акцій, як ви вважаєте, дорослі ну, з повної серйозності ставляться до нас, як до молоді, як до того, що ми можемо щось змінити та зробити, чи, ну так, як Софія сказала, для галочки, зроблять та й зроблять. Насамперед, ви знаєте, я слухаю наших лідерів, і мені дуже приємно відзначити, що Пабло Коельо був правий. Він казав, у кожної молодої людини є своя модель перебудови світу. І дійсно перед нами лідери, тому що в них модель є, які вже вміють проаналізувати те, що зробили, вміють проаналізувати помилки і мають відповідно якийсь певний є план побудови, перебудови і участі. Я вважаю, що молоді люди мають абсолютно рівне право разом з усіма іншими членами територіальної громади брати участь в активному житті, активну участь, верніше, у житті територіальної громади і мають право повністю висловлювати думки. Тому що молоді, вони креативні, вони цікаві, вони мають дуже гарно, багато гарних ідей, які зараз є доречними, і нам, дорослим, дуже варто прислухатися до їхньої думки. А взагалі, які от заохочення до цього зараз ну, можна застосовувати? Тому що за спасибі, ну так чесно, да, от хочеться змінити країну, але інколи спасибі і то його не буває. Ну так, так можна теж, також сказати, що от які види заохочення можуть бути, щоб молодь працювала, щоб молоді хотіли щось робити? Пані Аліно, як вважаєте? Які можуть бути види заохочення? Ну, якщо ми говоримо там, якщо хтось розрахований якесь матеріальне заохочення, то навряд чи це дійсно гарний мотиватор. Якщо ми говоримо, наприклад, про розвиток міста або про зміну майбутнього, заохочення є завжди те, що ти потім можеш втілювати реальні зміни, тобто ті ініціативи, які ти подаєш. Якщо тебе чують, це є як на мене дуже часто найбільшим заохоченням. Якщо тебе до тебе дослухалися, якщо ти запропонував якусь ідею, пропозицію, ти почути і тобі дані ресурси втілювати це в реальне життя, то я це думаю, є мотивація. Це навпаки має бути нормою, що тебе почули, а не найвищої винагороди. Ну, на жаль, це так зараз в нас. Ну, тут це реальність. Ми говоримо, можливо, про різні речі. Тобто, одна справа чути, в принципі, чути, хто говорить, що інше. Да? Ну, там, це для органів влади дуже важливо чути різні думки. Але якщо кожен автор різної думки буде вважати, що саме його думка правильна, і якщо її, і саме його думку не почули, то, значить, не чують нікого, також треба зважати. Да? Тобто, чути це, ну, особливо, якщо лідер має чути різні думки, то от лідеру потрібно шукати те спільне в усіх різних думках, яке буде дійсно правильним рішенням. Але на ось це, на пошуки цього спільного витрачається неймовірно багато часу. І мене от цікавить, чи не шкодить це навчанню. От мені здається, треба запитати це у лідерів. У вас є досвід певний, чи вдається вам це ну, змішувати з гарним навчанням у школі? Чи це важко? Коля? Ну, хотів би сказати, що ну, не дивлячись на те, що я лідер школи, я відмінник, тягну ну, цю ношу, але дійсно тягну, тому що дуже важко поєднувати ту організаційну роботу і роботу шкільну, тобто ну, навчання. І є такі вчителі, які підтримують, розуміються. А є такі вчителі, які навпаки кажуть, що от воно тобі буде заважати, навіщо воно тобі потрібно. І тому я думаю, що зі сторони вчителів, зі сторони адміністрації, ну,
я думаю, могла б бути якась більша підтримка, тому що все ж таки той ентузіазм, те бажання щось зробити має, ну, якось не те, що заохочується, якось підтримуватись навіть. Пані Оксано, як ви вважаєте, чи можлива ось така підтримка з боку адміністрації? Вона неможлива, вона потрібна. Я тут повністю погоджуюсь, тому що тих дітей, молодих людей, які хочуть зробити, хочуть змінити, несуть позитив, їх однозначно потрібно підтримувати. Тому що, зрозуміло, дійсно важко навчатися, бути лідером. І справді це досить велика відповідальність, яку ви на себе берете. Але я думаю, що тут підтримка має бути, вас мають почути і вас мають підтримати. Я знаю, що майже кожен з вас прийшов сьогодні з якоюсь певною ідеєю. Давайте поговоримо зараз детальніше про них. Маш, я знаю, що в тебе є ідея про створення бюджету учнівських ініціатив. Що це таке, яким воно повинно бути? Так, я взагалі, коли нам запропонували загальну тему, на що ми могли б, як ми могли б допомогти учням реалізувати їхні здібності, їхню активність, я довго думала, і ось мені так, ну, прийшло, що в нас є бюджет громадських ініціатив. Тобто всі дорослі люди можуть брати активну участь, писати проекти, але є, ну, обмеження від 18 чи від 16, здається, років, і вже до. Але чому я в цьому аспекті виключаю так дітей? Чому дітей, це в дітей зовсім інші погляди на те, що відбувається в місті, взагалі на все місто, на людей. І тому бюджет учнівських ініціатив – це така можливість дітям показати, написати проєкт, що б вони могли б змінити, що б вони б хотіли змінити, що вони бачать з їхньої сторони, можливо, щось не так, а можливо, щось можна покращити. І взагалі, ну, сама якби програма, вона, на мою думку, як я це собі уявляю, має бути такою схожою, як бюджет громадських ініціатив. Тобто все по-дорослому. Так, все по-дорослому, має бути і голосування. І, але голосування, я вважаю, що повинно бути лише не в електронному вигляді. Чому? Тому що електронний вигляд – це діти, і ходити, і нажати кнопочку можуть всі, зареєструватися, а ось в бланках, щоб прийти, поставити галочку, дитина показує свою активність, як вона справді ходила, як вона агітувала, як вона пояснювала, що ось це мій проект, що підтримайте, що він має якийсь сенс в місті, взагалі, будь-де. І тому я вважаю, що це досить гарна і цікава ідея, щоб проявити дітей. Пані Аліно, як ви вважаєте, чи можливо втілення цієї ідеї в життя в найближчому майбутньому? Насправді це дуже цікаво і приємно, бо буквально от на минулому тижні ми обговорювали з департаментом правової політики, як змінити процедуру бюджету громадських ініціатив, і питання, з якого віку можна подавати заявки, також було одне з предметів дискусії. Тобто були люди, які казали, давайте з 18 років, з 16 і з 14 років. На жаль, менше ніж 14, це буде по чинному законодавству, це неможливо. Тобто максимально вік, до якого можна знизити, з 14 років. Тобто, можливо, варто в письмовому вигляді подати вашу ідею офіційно на ім'я міського голови, щоб ми розглянули. Можливо, це буде враховано навіть в цьому році, бо положення якраз буде в лютому змінюватися. А якщо зробити це в рамках вашого інституту розвитку міста, це можливо взагалі чи ні? Тобто виділити окрему таку, не знаю навіть як сказати, на дитячі проекти? Ну тут питання, чим займається інститут розвитку міста. Тобто ми не є виконавцями таких проєктів, у нас немає бюджетів, якими би ми розпоряджалися. Всіма бюджетними коштами розпоряджається Вінницька міська рада і виконавчий комітет. Тобто у нас немає таких повноважень. Але ідея дуже цікава, тому що справді було б дуже корисно для міста почути бачення, погляд молоді, да, активної молоді, небайдужої молоді на ті проекти, які, на вашу точку зору, не вистачає в місті. Да? Тобто, що можна було б реально зробити на вулицях, можливо, якісь сквери, можливо, якісь інші там цікаві простори, які б з вашої точки зору були б корисні.
корисні і доцільні. Це насправді надзвичайно приємно це почути. Ну, на мою думку, зрозуміло, що виділятися величезні суми, як виділяються на великі, малі проекти, це, ну, про такі суми навіть і не може бути мови. Але потрібно з чогось починати, тому так, це все залежить від Вінницької міської ради, від департаменту освіти, але все ж таки це буде стимулювати в якійсь мірі дітей, що ось, і потім, як от Софія каже, яке віддячення, вони будуть бачити своїми очима, що ось вони, це їхній проект, це їхня робота, їхні думки, і ось воно вийде. Йшло, і все так склалося. Коль, ми говорили про зміщення навчання у школі і активної діяльності поза нею. Мені здається, що в тебе є дуже цікава ідея про репетиторство. Мені здається, вона б могла допомогти вирішити цю проблему. Розкажи детальніше. Так, я довго думав, що я можу запропонувати. І в мене був такий шкільний проєкт, який, на жаль, мені не вдалося втілити в життя. Я хочу втілити його на міському рівні. Мій проект має назву Help Children to Study. Тобто створюється спеціальний портал, де діти, батьки, старшокласники подають свої анкети, свої оцінки, характеристику вчителя, і батьки, заходячи на цей портал, можуть обрати репетитора для своєї дитини. Я думаю, що це досить гарна думка, тому що зараз великою проблемою є знайти репетитора для дитини. Враховуючи матеріальні статки родини, наскільки я розумію. Так, враховуючи матеріальні статки і той обсяг інформації, який зараз нам подають, а методика його преподавання не міняється, то я думаю, що батьки будуть не проти, якщо навіть 11-класник, 10-класник прийде і допоможе її дитині розібратися з тим чи іншим завданням, оскільки зараз в нашому глобальному і швидкому світі у батьків навіть немає часу, щоб вчасно просто прийти додому і подивитися телевізор. У них просто на це немає часу, вже не говорячи про те, щоб робити з дитини уроки. Це можна прийняти це благодійно. Я думаю, зі сторони вчителя вони можуть підтримувати. Тобто з тим предметом, який займався учень з дитиною, можна, я думаю, вчителям не буде жалко, що цей учень поділився з цими знаннями з ще з одною дитиною. Наскільки я знаю, що така практика широко застосовується за кордоном, в Європі, в Америці. Так, я саме дивився сюжет про це, як старші діти допомагають молодшим. І було б цікаво це втілити у нас. І це цілком реально. Тобто ця допомога безкоштовна, так? Так, безкоштовна. Я думаю, що вчителі зі своєї сторони зможуть поставити високий бал. Пані Оксана, допомогти, заохочити цю дитину. Можна я для себе уточню? Тобто старший учень школи 3 ступеня, старшокласник 10-11 клас, допомагає школяру менших класів освоїти матеріал. Так. Першого по четвертий чи малятку? Я погоджуюсь, теж досить гарна ідея. Чому? Тому що т'ютерство і репетиторство у світі – це дуже гарна ідея. І для того самого старшокласника, який готується до ЗНО, це є досить доречно повторити матеріал або навіть ще глибше усвідомити якусь тему, яку ти пояснюєш, так буває. І тому я думаю, що це дуже гарна ідея. До речі, департамент освіти дякує за таку ідею, тому що це теж, я казала, що новизна ідей можна почути тільки від молоді. І справді вона є доречна, особливо зараз, коли у вас настільки щільні графіки, особливо в 10-11 класів, коли ви обираєте вже свій шлях у життя, свою професію. Але ви, напевне, знаєте і начувані, що зараз іде обговорення типових навчальних планів, які виставило на свій сайт міністерство, і теж з дуже доречною ідеєю європеїзації школи. Тобто, і щоб старшокласники 10-11 класи обирали свій профіль, тобто кількість предметів скорочується з 22 на 9, ви можете обирати, ваші наступники, обирати з 18-го року профіль. В класах, де є кілька 11-х, може бути декілька профілів, і це, на мою думку, є правильно, так як і допомога старших
учням середній. Так, я хотів сказати, що навіть, от, як ви сказали, готуєшся до ЗНО, я займався з англійською, з дитиною, з друзів. І ці слова, які я просто дивлюся, дитячі слова, і я розумію, що я не пам'ятаю їх переклад, це є дуже гарною практикою. І учні отримують педагогічну практику. Тобто, якщо в майбутньому вони хочуть працювати з дітьми, чи навчати їх, вони отримують гарну практику. І ми маємо два плюса. Збільшується відповідальність і зростає престиж педагогічної професії. Так, це мені здається, що можна також твою ідею розширити не тільки на старших класів і молодших, а так, щоб старшокласники допомагали один одному. Це також непогана практика, коли той, в кого рейтинг трошки нижчий, отримував допомогу від того, в кого вищий. Ну так, але це є в кожному класі, я думаю, що кожен учень допомагає один одному, тобто взаємодопомога. Хтось знається краще на одному, хтось на іншому. Тобто. Саш, на жаль, у нас залишилось дуже мало часу, тому, будь ласка, стисло про свою ідею. Я знаю, що в тебе також дуже цікава, нестандартна вона. Так, відеоекскурсія перед вибором школи. Що це таке? У нас тема на покращення життя нашого міста. Так, я вважаю, що дитина, яка закінчила садочок, їй потрібно вибрати школу, в яку вона хоче потрапити. І батькам потрібно бивати пороги, ходити в школу, дізнаватися, що це за школа і таке все інше. На базі кожної школи є свій сайт. І на базі кожної школи можна провести такий проєкт, відзняти всю історію їхньої школи, відзняти, які в них є педагоги, які в них є особливості школи, і виставити це на сайт. Тому людина може, сидячи вдома за комп'ютером, зайти на цей сайт, переглянути, їм сподобалась школа, і піти занести заявку. Тобто таке відео повинна робити кожна школа в своїй території безпосередньо, чи, можливо, це має бути на міському рівні, хтось інший має цим займатися як сторонній слухач, можна так сказати? Я вважаю, що цим можуть займатися і самі школи, і так само, як і місто, якщо воно хоче більш детальніше. Софія, бачу, тобі є що доповнити. Я думаю, що так, як ти сказала, якщо це буде робити стороння людина, це буде більш об'єктивно. Я так вважаю, що вона свій погляд виставить на цю школу, це буде більше об'єктивно. А я вважаю, що це повинна робити школа, тому що школа покаже краще. Школа зацікавлена в тому, щоб її імідж зростав, щоб до неї вели першокласників. І хто, як не школа, знає всі гарні свої риси. І я думаю, що це має бути саме на сайті, тому що батьки, заходячи на сайт, можуть краще ознайомитися з роботою, з навчально-виховним процесом в школі. Мені здається, що можна поєднати і думку сторонніх людей, і, власно, безпосередньо. А зараз своє бачення ідеального лідера нам повідомлять наймолодші наші колеги. Давайте слухати. Чемпіон, що відрізняється від других? Вчиться, то ти не стає лідером. Лідер – це який все робить і все організовує. Виграє. Один. Він допомагає всім іншим. Слухайся, де змагається, виграє. Щоб стати лідером, треба щось зробити, що не вміють другі люди. Для мене лідер – папа. Мама. А мій брат – Максим. Для мене лідером є папа. Моя мама є лідером, тому що вона всі організовує. Ну, бо папа більше мене возить кататися на льод. Мама там вдома, тільки варить їсти там. Мій брат Максим навчався в цьому класі. Він допомагав вчительці, друзям. Усі його друзі поважав. Щоб бути лідером, треба довго навчатися. Якщо б я була лідером,
Адже відповідальність – це те, чого найбільше бояться люди. Тим не менш, саме це допомагає нам рости в цьому житті. Тому потрібно вчитися відповідально ставитись до усіх поставлених задач, і тоді люди будуть нам довіряти. Отож, дякую, що були з нами. Побачимось наступної середи. З вами було ток-шоу «Ліцеїст» і я його ведуча – Бровченко Ангеліна.